Бійці 13-го батальйону територіальної оборони Чернігівської області трагічно загинули під час проведення бойових дій на Сході. Дмитро Полегенько та Вадим Лобода були вихованцями Чернігівської загальноосвітньої школи номер 14. Саме тут 22 листопада відкрили меморіальну дошку на їхню честь. Сьогодні для школи велика подія, значна подія. Ще недавно, здається, ми з колегами розмовляли, ці хлопці наче ходили на уроки, жартували, сміялись, ходили вулицями нашого міста, нашого мікрорайону. Сьогодні вони герої. Обидва хлопці були надзвичайно добрі, відверті. Хлопці, які, звичайно, могли покласти своє життя за батьківщину. Дуже жаль, що такі хороші хлопці залишаються на полі бою, а нам лишається тільки пам'ятати їх, добрими словами згадувати. Родичі згадують, що Вадим Лобода завжди був активним хлопцем. Він прагнув захищати та охороняти рідну землю. Коли отримав повістку, не роздумуючи, поїхав на фронт. Казав, я піду. Я його відговорювала, ну сказав, ні, я піду. І пішов. Був два рази ранений, пройшов усі гарячі точки, і Дебальцево, і станицю Луганською, і 12 вересня. 2014 року був смертельно ранений. Біловодський район, Луганська область, місто Городище. Мати Дмитра Полегенька згадує, що з сином жили душа в душу. Все було добре, аж поки не трапилася війна. І тепер, каже, хочеться вірити в те, що смерть її сина не була даремною. Хочеться, щоб і пройдуть роки, і хочеться, аби пам'ятали їх, що вони, хочеться вірити те, що вони недаремно загинули. Хочеться думати, що буде голубе небо і не буде війни, і дітки будуть йти до школи, будуть говорити, хлопці, дякуємо вам. На відкритті дошки були присутні міський голова Владислава Трошенко та начальник управління освіти Чернігова Василь Білогура. Мер висловив слова співчуття та підтримки батькам та родичам загиблих на війні. Вже більше 40 кращих із кращих наших хлопців чернігівців віддали найдорожче, що в них є, своє життя задля суверенності України, задля того, щоб ми мали можливість жити в мирі, ходити на роботу, займатися своїми буденними справами в містах, містечках, в цілому по Україні. За бійцями відслужили поминальну панахиду, після чого присутні поклали квіти до пам'ятного знаку та вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання.